прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 321 новий випадок захворювання на коронавірус зафіксовано в Україні за минулу добу. Станом на 27 травня, за даними Центру громадського здоров'я, в державі 21 905 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 658 летальних, 7995 пацієнтів одужало. За останню добу в Запорізькій області зареєстровано 4 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Одужало троє хворих. Зареєстрований один летальний випадок. Померла мешканка Запоріжжя, 66 років. Мала хронічну хворобу серцево-судинної системи. Хворіла на цукровий діабет. А також дуже запізно, на 15-ту добу, звернулася за медичною допомогою. Всього на 27 травня зареєстровано 763 підозрілих випадків. У 420 підтвердився COVID-19, 339 – негативні, стосовно 4 тривають лабораторні дослідження. Одужало та виписано із стаціонарів після негативних повторних обстежень на коронавірус 232 хворих. Зареєстровано 13 летальних випадків. Продовжує лікуватись 175 хворих, із яких 52 в стаціонарах, 123 вдома під наглядом лікарів. Вірусологічною лабораторією цілодобово здійснюються лабораторні дослідження. Протягом минулої доби обстежено 492 особи. Виявлено 4 хворих на коронавірусну інфекцію. У Запоріжжі стартувала ювілейна 50-та сесія Запорізької міськради. Проходить вона у закритому режимі. У залі засідань присутні лише депутати та члени виконкому. На порядку денному трохи більше 60 питань. Одне з них – виділення коштів для виплати надбавок за березень медикам, які борються із коронавірусною хворобою. На це з бюджету планують спрямувати 1 100 000 гривень. Ще на початку засідання міський голова Володимир Буряк оголосив присутнім гарну новину. І стосується вона нового терміналу, збудованого в Запорізькому міжнародному аеропорту. Нарешті, після 2 місяців, як кажуть, тяганини, міжнародний аеропорт Запоріжжя отримав підписаний титул будівництва з боку обласної адміністрації, згідно до тих змін постанов Кабінету міністрів і законів, які є на сьогоднішній день. Як кажуть, не пройшло і півроку. Але все-таки дочекалися, і на тому, як кажуть, велика подяка обладміністрації, що ми отримали затверджений титул капітального будівництва Запорізького терміналу «Аеропорт». Я вважаю, що це… Дякую, да. Буряк назвав відкриття нового терміналу важливою подією не тільки для Запоріжжя, але й для всього регіону та суміжних областей. Адже чимала частина пасажиропотоку наших повітряних воріт – мешканці сусідніх регіонів. Тепер залишилось отримати лише один підпис – Державної архітектурно-будівельної інспекції України. І новий термінал буде готовий приймати пасажирів. Я думаю, що в кінці місяця червня ми вже з вами, якщо буде на те, як кажуть, розпорядження авіаційної служби України від ситуації з карантином, я думаю, що ми з вами всі разом відкриємо наш новий термінал «Міжнародний аеропорт Запоріжжя». Міський голова також підкреслив, що новий термінал будувався за кошти запоріжців. Тому і називатися він буде на честь громади міста. Він буде називатися, як і називався. Міжнародний аеропорт Запоріжжя. Ніяких там імен, ніяких там ще щось. Тому що будувала його громада Запоріжжя. Це кошти громади Запоріжжя. Тому і повинно називатися так. На сесії міської ради депутати проголосували і за внесення змін до програми «Безпечне місто», яка передбачає запровадження у Запоріжжі системи відеоспостереження для підвищення безпеки городян. Зокрема, буде встановлено понад 30 додаткових камер. У нас є 2 об'єкти, які в поточному році мають вже бути закінчені. Це сквер Лізи Чайкіної, це сквер Піонерський. І в нас є готові проєкти по впровадженню камер відеоспостереження на прилеглій території. Ми створюємо в місті такі острівки безпеки, де є 100% відеоспостереження.
І це все відеоспостереження буде спрямовуватись вже в діючий ситуаційний центр, в якому цілодобово працюють оператори, які дивляться також за цією системою. І також з цією системою співпрацюють, я нагадаю, у нас правоохоронні органи. З огляду на таку тяжку ситуацію з коронакризою, досить багато розірваних стосунків, затримка в поставці деякої там техніки. Ми очікуємо, що ми зможемо це зробити, ну, більш це вже, на, мабуть, на осінь. Вже цього року в Запоріжжі може бути впроваджений новий електронний сервіс громадських консультацій. Відповідну програму попередньо підтримали депутати міської ради на комісіях. Сервіс допоможе залучити більше запоріжців до обговорення важливих для міста питань. Це те, що стосується цифрової стратегії міста. Це було забюджетовано ще у грудні минулого року. Ми додаткових коштів ніяких на це на поточній сесії не вносимо, але вносимо технічні питання, які допоможуть саме вчасно провести та впровадити цей сервіс. На впровадженні у нас місяць, я вважаю, що ми вже в липні запустимо цю таку нову онлайн-платформу. От, і у серпні ми можемо вже її презентувати там громаді. Серед проєктів на сесії міськради – внесення змін до програми муніципальної служби з обслуговування та модернізації ліфтів. В поточному році ми реалізуємо програму модернізації ліфтів, ми переводимо диспетчеризацію ліфтів на безтрудові технології, це сучасні технології. Ми вже відчуваємо на собі затримку в поставці компонентів на 2 місяці, ми планували це зробити ще у травні, ще у червні. І ми бачимо, що це теж десь буде під осінь, мабуть, ми обладнаємо ще більше 250 ліфтів відповідно безтрудової диспетчерської системи. Розвиток культури в Запоріжжі. Навіть попри кризу, про цю галузь забувати не можна, впевнені депутати міськради. Тому на сесії розглядають відповідні проекти рішень. Їм предусмотрено, в частності, цим рішенням, виділення 40 тисяч гривень на приобретення музикальних інструментів, більше 200 тисяч на ремонт, реконструкцію філіалу бібліотеки номер 5 по вулиці Історичній. Це гроші з фонду депутатського обласного бюджету, обласних депутатів. Але я хочу сказати, що город дуже багато робить, несмотря на дефіцит в бюджеті для культури города в цьому році. Підтримувати культуру на місцях доводиться без залучення державних коштів, кажуть депутати міськради. Содержати танцювальні колективи – це костюми, це музикальні фонограми, це постановки. Дуже великі затрати. І на сьогоднішній день цей участок хотілося б, щоб він підтриман був нашими державними структурами, нашими службами. Крім того, ну, хочу відмітити, що системная работа в рамках закона о культуре, конечно, должна выполняться. Там государство на себя берет ряд обязательств, которые говорят о том, что будет способствовать развитию культуры. Вот хотелось бы, чтобы финансовая сторона этого вопроса также нашла подтверждение в бюджете государства поддержки именно этих жанровых позиций. Підготовка до нового опалювального сезону триває. Наразі концерн «Міські теплові мережі» проводить у Запоріжжі планові роботи з ремонту та заміни старих трубопроводів. Також триває профілактика міських котельень. Комунальники працюють в усіх районах міста. Як проходить підготовка до зими? Тетяна Кучеренко розкаже. Більш надійні та економні. У дворі будинків на вулиці Лермонтова працівники концерну «Міські теплові мережі» замінюють старі трубопроводи, гарячої води та опалення. Загалом планують вкласти близько 400 метрів труб. Ми зараз крило замінили від Соборної до Незалежності. Тут 212 метрів гарячої води. І отоплення замінили один участок, трубу 108-ю. 100 метров от колодца от Лермонтова до Соборной и от первого колодца до этого места тут 50 метров. Усі роботи обіцяють завершити до кінця червня. Працівники кажуть, нові пластикові труби з сучасним утепленням значно зменшать втрати тепла та допоможуть місту зекономити. Ми вже землю не греємо, як раніше, просто грілася земля. А тут уже тепло остается в трубе, в пластике, в самом пене. Вот. И, естественно, больше надо маять, людям квартиры идет отопление, тепло.
Роботи з заміни трубопроводів ведуться в усіх районах Запоріжжя. Це частина комплексної підготовки до нового опалювального сезону, яку проводять комунальники. На завершальному етапі роботи у Шевченківському районі Запоріжжя. За майже 30 років експлуатації стару тепломережу не раз ремонтували через пориви. І от після повної заміни новий трубопровід планують запустити вже у п'ятницю. Данный объект Пархоменко 16, здесь была произведена замена трубопровода горячей воды 118 метров диаметром 325. Вот, трубопровод данный питает Шевченковский микрорайон, вот котельная Цитрусовая, и обеспечивает бесперебойную подачу горячей воды. Данный трубопровод новый по сравнению со старым имеет новые улучшенные свойства по теплоизоляции, что снизит потери температуры горячей воды по длине трубопровода. То есть потребитель будет получать более качественную услугу. Наразі у концерні активно готуються до нового опалювального сезону. Проводять випробування теплових мереж, профілактику у міських котельних та ремонтують аварійні ділянки. Цього року на підприємстві планують замінити більше 20 кілометрів трубопроводів. В рамках этой программы мы планируем в этом году заменить значительное количество трубопроводов, в частности, отопление около 8 километров, горячей воды около 6,5 километров, циркуляция горячей воды 3,5 километра и монтаж нового трубопровода 3,5 километра. В рамках этой программы мы планируем произвести также ремонт оборудования котельных по графику планово-предупредительных ремонтов. И мы планируем в этом году выполнить замену большего количества трубопроводов, что, повторюсь, в будущем позволит нам минимизировать количество аварийных ситуаций. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Зміни у роботі. Через карантинний режим управління соціального захисту в Олександрівському районі перейшло на дистанційний прийом громадян. Відтепер для прийняття документів запоріжці активно використовують додаток Viber, а також користуються скринькою, що розташована при вході в заклад. Усі відповіді жителі отримують через соцмережі, за телефоном гарячої лінії або в особистому кабінеті сайту управління. Не зупинилася робота із реалізації міських соціальних програм та надання матеріальної допомоги тим, хто цього потребує. Щодо субсидій, вони автоматично подовжені на період карантину і на місяць після його завершення. Майже 3 місяці управління працює в режимі карантину. На сьогодні за ці 3 місяці ми повністю адаптувалися в роботу в режимі онлайн. Повністю працюємо дистанційно. Без відвідувачів вся ця робота виконується завдяки програмним комплексам. Як програмні комплекси є розроблені Міністерством соціальної політики, так і за рахунок місцевого бюджету, управлінням, ці програмні комплекси надають нам змогу майже 100% відпрацьовувати всі питання надання соціальних допомог в режимі онлайн. Для контролю за кількістю дистанційних звернень впроваджено програмний комплекс, автоматизована обробка звернень громадян, що відслідковує якість та дотримання термінів надання відповідей. Під час телефонної розмови надходить дзвінок, який спеціаліст має змогу зареєструвати у цій системі. Якщо заявник вже повторно звертається до управління, інформація заповнюється автоматично та передається до відповідального спеціаліста. Завдяки онлайн-сервісу більш швидко та адресно є можливість проконсультувати громадянина, адже, наприклад, за використанням автоматизованої системи обробки звернень громадян, питання вже переходить до відповідального спеціаліста, який безпосередньо займається цим колом питання. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Масковий режим та не більше 10 чоловік в аудиторії. З 1 червня студенти повернуться до навчання. Реформування бібліотек – сучасний та доступний простір для отримання знань. Новий імідж та бажання дограти сезон. Футболісти «Металурга» працюють над покращенням своїх ігрових кондицій. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19-й.